Думки щодо вакцинації своєї дитини від інфекційних хвороб у батьків різняться. Одні старанно вакцинують дітей згідно з календарем профілактичних щеплень, інші ж їх остерігаються. Щеплення допомагає, якщо вже навіть захворів, краще перенести. І чому моя дитина має страждати від того, що хтось захворіє? Я за. Та кожен індивідуально вибирає для своєї дитини. Якщо від них не страдають діти, а якщо вони якось впливають на дітей, тоді я. Мукачівська міська рада на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднила наступне. Готується наказ управління освіти та наказ відділу охорони здоров'я щодо попередження захворюваності на КІР та ГРВІ. Всі діти, які не є щеплені від кору, не будуть допускатися до навчання у заклади загальної середньої освіти та заклади дошкільної освіти до тих пір, поки не зробляться дітям щеплення. Допускатимуть до закладів лише вихованців, у яких буде в наявності довідка закладу охорони здоров'я про отримання профілактичних щеплень, додають у міськраді. То є неправильно. Кожен вибирає для своєї дитини те, що хоче. Причину того, чому невакциновані діти не можуть відвідувати школи та дитячі садки, пояснила Любов Манзач, начальник відділу охорони здоров'я. Ми вживаємо заходів відповідно до діючих законів України, нормативних актів, наказів Міністерства охорони здоров'я. Обмежуємо доступ дітей до навчальних закладів, які не мають обов'язковий календар щеплень, виконаний відповідно до віку. Це сприяє тому, що при наявності 95% і вище відсотків щеплених дітей ми формуємо колективний імунітет і, в принципі, ми запобігаємо поширенню інфекції як такої в цілому. Колективний імунітет допоможе захистити від смертельно небезпечних хвороб тих дітей, які не можуть вакцинуватися з медичних причин, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я України. Не сьогодні, завтра заболіє, а що тоді робити? Тож на прививки будь, по-любим, кожної дитини. Це є неоднозначна думка для багатьох батьків. Хтось не має бажання щеплювати своїх дітей, вони мають право на це. За статистикою, у нашому місті 98-99% дітей, переважно дошкільного віку, мають щеплення від кору. У минулому році захворіло 218 чоловік, з яких 60% – це діти. Середній показник щеплення у Мукачеві від всіх інфекційних хвороб приблизно 75%, повідомила Любов Манзач. 75% не захищає колективний імунітет, і ми, як бачимо, вже другий рік іде спалах кору в місті Мукачеві. Якщо в дитини є протипоказання, їй надається відповідна довідка на підставі даних обов'язкового медичного профілактичного огляду дитини за участю лікаря-педіатра та інших лікарів-спеціалістів, інформують у Міністерстві охорони здоров'я України. Через певний період часу, звичайно, якщо це тимчасові покази, батьки можуть прищепити дитину в плановому порядку свого сімейного лікаря. На сьогодні в Україні є достатня кількість ефективних, якісних і безпечних вакцин, щоб охопити щепленнями всі вікові групи, які цього потребують. За порушення закону передбачено відповідальність в окремих випадках адміністративно, в окремих випадках кримінально. Я рахую, що невиконання, недотримання батьками закону України щодо поширення інфекційної захворюваності і батьки, які не захистили своїх діток від можливого захворювання, це є певною мірою злочин. У вересні минулого року Міністерство охорони здоров'я та Міністерство освіти оприлюднили спільний лист до керівників органів місцевої влади щодо напруженої епідемічної ситуації. Як мама трьох діток, то я вважаю, що може це доцільні правила, тому що моя дитинка менше ходить в дитячий садочок. Ми щеплені, маємо всі щеплення, але маємо загрозу заразитися корю або іншою хворобою, тому що немає 100% гарантії. Підтримую таку думку, тому що треба зупинити ту епідемію.